Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль у студії Анастасія Чечко. Директор комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх повідомив, що за попередньою версією сталося коротке замикання силових кабелів, в результаті чого і виникла пожежа у тролейбусі, що курсує за першим маршрутом 23 січня. Він проходив огляд. Зараз на підприємстві створена комісія, яка проводить розслідування цього випадку. Остаточна версія буде відома після висновків комісії за 2-3 дні, каже Андрій Мастюх. Наші кореспонденти побували у комунальному підприємстві «Тернопільелектротранс», щоб з'ясувати, як проводиться огляд для транспорту, скільки є тролейбусів на підприємстві та якого вони віку. Детальніше про це у сюжеті. Це територія комунального підприємства «Тернопільелектротранс». На його балансі 62 тролейбуси. Найстаршому тролейбусу 30 років. Щодня містом курсує 54 тролейбуси, які перевозять 40 тисяч пасажирів, повідомив директор «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх. У підприємстві є 4 бригади, які проводять щоденний огляд тролейбусів. При заїзді на тролейбус у щоденний огляд перевіряється відповідно вихід штоків гальмівних циліндрів, рульові тяги, огляд зовнішній і відповідно чи спущені колеса і витік струму, який обов'язково, який впливає на фактори безпеки руху. Перед виїздом на лінію тролейбуси проводився щоденний огляд, а 22 числа він був на ТО-1 згідно графіку проведення технічного ТО-1. Експлуатація тролейбуса 10 років, але є згідно наказу, який видало Міністерство житлово-комунального господарства, є термін продовження до тих пір, виясниться необхідність продовження їхньої експлуатації. Тролейбус, який загорівся вчора 1998 року випуску, придбаний в Чехії, курсував Тернополем 3 роки. На підприємстві є 25 таких тролейбусів марки «Шкода 15Т», повідомив директор «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх. У нас всі одиниці техніки проходять щоденний огляд, проходять плановий ремонт відповідно до графіків, але кабель – це такі речі, які візуально його неможливо виявити, тим більше це силовий кабель. У нас є випадки такі, що, от, наприклад, по кабелю, кабель має можливість і перенагрузки, і перепади напруги, і всі моменти, які може причинити даний випадок. Ну, скажімо так, що такий випадок є перший, вперше в нас. Відповідно, по підприємству є відреаговано, мною безпосередньо написане розпорядження провести перевірку, ретельну перевірку додатково окремо всіх силових кабелів у вузлах тролейбусів 15Т безпосередньо на згинах. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. Прокоментувати ситуацію нам пообіцяв начальник обласного управління Укртрансбезпеки Ігор Табака після 19-ї години. Зазначив, вчора на вулиці Руська, 25, у Тернополі горів тролейбус, який курсує за першим маршрутом. За словами речника пожежно-рятувальної служби області Андрія Брика, травмованих у пожежі не було. Усі пасажири вчасно покинули тролейбус. Зараз ви бачите відео, яке вчора відзняв о 13:30 тернополянин Юрій Войцишин. Пожежу ліквідовували 11 рятувальників і 3 спецмашини. ₩501 380 застави визначили водієві Ярославу Перегінцю, який 29 грудня на проспекті Злуки збив на смерть 27-річного Олега Ломачинського, повідомив захисник сім'ї загиблого Юрій Гордієв. Засідання відбувалось у Тернопільському апеляційному суді. Там побувала наша знімальна група. Детальніше про це у сюжеті Любові Гадомської. У судовій залі ми нарахували понад півсотні людей, які прийшли підтримати рідних загиблого Олега Ломачинського. У першому ряду початку судового засідання очікують батьки хлопця. На лаві підсудних – 55-річний Ярослав Перегінець. Опівдні 12-ту суддівська колегія займає свої місця. Головуюча Ірина Тиха оголошує матеріали провадження. Наближаючись до нерегульованого пішохідного переходу, що навпроти будинку 4А по проспекту Злуки, в місті Тернополі водій Перегінець, не зменшив швидкості руху, не зупинився, щоб надати дорогу пішоходам. По нерегульованому пішохідному переходу пішохід
Ломачинський, маючи об'єктивну можливість завчасно виявити його, водій перегнився, зменшив швидкості руху, не дав йому дороги, а продовжуючи ричини на нього наїзд на регульованому пішохідному переході, в результаті чого пішохід отримав тілесні ушкодження, від яких помер в приміщенні Тернопільської обласної лікарні. За вчинення кримінального правопорушення Тернопільський міськрайонний суд призначив Ярославу Перегінцю запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб. Він мав закінчитися 24 лютого 2019 року. Захисник підозрюваного подав апеляційну скаргу. Апеляційній скарзі захисник підозрюваного просить ухвалу слідчого судді скасувати, встановити новий коли стосувати до його підзахисну запобіжний захід у виді домашнього арешту. Якщо суд прийде до переконання про необхідність залишення такого запобіжного заходу, як обраний моєму підзахисному перегінцю, то в такому разі я прошу визначити в цій ситуації розмір застави. Слово надають підсудному. Прошу пробачення, я не хотів, щоб сталося. Державний обвинувач у справі Петро Шиманський висловився проти пом'якшення міри запобіжного заходу. Підстава застосування підозрюваного запобіжного заходу від тримання під вартою і те, що він грунтовно підозрюється у скоєнні кримінального правопорушення, передбачено статтею 276 Кримінального кодексу України, за яке передбачено покарання від 3 до 8 років позбавлення волі, це тяжкий злочин без антитерміновій міри покарання. Судді йдуть у дорадчу кімнату. За 20 хвилин голова суддівської колегії Ірина Тиха оголошує постанову. Визначити підозрюваному перегінцю Ярославу Валерійовичу 18.07.91 року заставу у розмірі 501 гривня. У випадку внесення застави покласти на перегінця обов'язки з'являти до слідчого прокурора суду за першою вимогою не виключати з населеного пункту, в якому проживає, без дозволу слідчого прокурора суду отримувати спілкування з яким експертом у даному провадженні, здати слідчому на зберігання паспорту громадянина України для виїзду за кордону за електронний засіб контролю. Я не вважаю, що я маю право коментувати рішення суду, але на мою думку, особисту думку, воно не відповідає обставинам справи, воно є занадто м'яким. Не дай Боже, такого горя, якого я маю зараз. І щоб він хоч трошки почув це горе, він навіть не хоче відповідати за те, що він зробив. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Зазначу, 29 грудня на проспекті Злуки автомобіль Toyota RAV4 наїхав на Олега Ломачинського. Чоловік переходив дорогу на нерегульованому освітленому пішохідному переході, коли на нього наїхала автівка. Травмований помер у лікарні. 3 січня винуватцю аварії визначили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 діб. Його родичі подали апеляцію, повідомив Юрій Гордієв. «72 пільгових квитки замовили у режимі онлайн особи з інвалідністю від 17 січня цього року. Про це нам сьогодні повідомив директор Департаменту внутрішніх і міжнародних пасажирських перевезень «Укрзалізниці» Олександр Красноштан. За його словами, сервіс «Укрзалізниці» для осіб з інвалідністю запрацював у тестовому режимі тиждень тому. Раніше пільгові квитки можна було купити лише у касах на вокзалах. Як працює сервіс сьогодні, дізнавались наші кореспонденти. Тернополянка Людмила Поліщук – ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції. З 1991 року має статус особи з інвалідністю другої групи. Хоче їхати до подруги у Херсон. Жінка вперше намагається замовити пільговий квиток на сайті «Укрзалізниці». Людмилі Поліщук замовити квиток онлайн не вдалося. Сьогодні мені не вдалося. Але я сподіваюся, що на другий раз мені вдасться. Ну, не вдалося, може бути збій програми, всяке може бути. Я на то ніколи не звертаю уваги. Якщо мені сьогодні не повезло, мені завтра повезе. І не конче, я пенсіонер. І будь-який час можу поїхати. Директор Департаменту внутрішніх та міжнародних пасажирських перевезень «Укрзалізниці» Олександр Красноштан пояснив, чому Людмилі Поліщук не вдалося замовити пільговий квиток онлайн. Бувають випадки, коли та чи інша особа з інвалідністю, конкретна особа з інвалідністю, не внесена до бази даних. У зв'язку з цим є на сайті у нас конкретний чіткий алгоритм, що треба робити і куди звертатись для того, щоб потрапити до цієї бази, для того, щоб мати можливість користатися цим сервісом. Тарас Бурак, Юрій Багрій. Новини.
Як нам повідомив Олександр Красноштан, поки цей сервіс у тестовому варіанті працює лише на сайті. Згодом така послуга буде доступна у мобільному додатку. І на завершення про спорт. В італійському місті Андгольц-Антерсельва розпочався шостий етап Кубку світу з біатлону. Щойно українська збірна, у складі якої дві тернопільські біатлоністки, завершила гонку спринт на дистанції 7,5 кілометрів серед жінок. Олена Підгрушна стартувала під номером 9. Лежачи, вона відстрілялась без промахів, у стійці з двома промахами, після зійшла з дистанції. Анастасія Меркушина стартувала під 77-м номером, лежачи, відстрілялась з одним промахом, у стійці без жодного промаху. Фінішувала Анастасія 35-ю, програвши лідеру гонки з Чехії Давидові у 1 хвилину 27 секунд. Один промах на лежці на установці. І, на жаль, з одним промахом ніхто з українок не відстрілявся чисто. На жаль, ніхто з українок не демонструє. І Віта Самаренко, 51-ша, 2 хвилини 5 секунд вона програла лідеру. Лідером, як я говорив до цього, є Кайса Макарайнен, вона ним і залишається зараз. Меркушина Анастасія у нас на стійці. Зазначу, участь у шостому етапі Кубку світу з біатлону беруть 9 українських спортсменів, 4 чоловіків і 5 жінок. Серед них 3 спортсменів з Тернопільщини – це Дмитро Підручний, Олена Підгрушна та Анастасія Меркушина. Завтра о 15:30 в Андгольц-Антерсельві відбудеться гонка спринт на дистанції 10 кілометрів серед чоловіків. Змагатиметься тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний. Трансляцію змагань ви можете переглянути на UA-біатлон. Зазначу, п'ятий етап Кубку світу з біатлону відбувся у німецькому Рупольдену з 17 до 20 січня. За підсумками цього етапу, у загальному рейтингу змагань серед жінок. На першому місці італійка Доротея Вірер, на другому італійка Ліза Вітоці, на третьому словацька біатлоністка Пауліна Фіалкова. Олена Підгрушна на 28-му місці, Юлія Джима на 33-му, Анастасія Меркушина на 35-му місці, Віта Семеренко на 36-му, Валентина Семеренко на 40-му місці і Юлія Журавок на 60-му місці. І до шостого етапу Кубку світу у загальному рейтингу серед чоловіків. На першому місці – норвежець Йоханнес Стінгнесбьо, на другому – росіянин Олександр Логінов, на третьому – француз Мартен Фуркат. Українські біатлоністи посідають такі місця. Тернополянин Дмитро Підручний на 26-му місці, Артем Прима на 35-му, на 42-му місці Сергій Семенов та Артем Тищенко на 74-му місті. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться у підсумковому випуску о 19-й годині. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити.